Шановні депутати, шановні присутні, керуюсь пунктом 7.14 статті 46, пункт 6 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Відповідно до пункту 2.1.4 Регламенту Верховної Ради та враховуючи мотивовані пропозиції про скликання позачергової сесії від 3 грудня 2013 року, сьогодні скликано засідання позачергової 21-ї сесії районної ради 6-го скликання. Із 50 депутатів на сесії з'явилось 16 депутатів, що становить 17 депутатів, що становить менше половини депутатів із загального складу ради. 17 чи 16? Що кажу? 17 депутатів становить менше половини депутатів із загального складу ради. Згідно пункту 2.2.4 Регламенту Горгоцької районної ради оголошую таким, що не відбулося. Шановні депутати, згідно регламенту ми можемо провести засідання групи депутатів. Ваші пропозиції. До речі, хочу вам представити, що на сесії Верховної Ради є депутат Верховної Ради і Юрій Васильович. Юрій Васильович, дякую, що за майже за 3 роки перший раз прийшли на сесію. Подій. В Глибоці теж проводиться сесія, до речі, так. Георгій Степанович, ну, в принципі, ініціатива була проведення сесії, була вашої. Є тут депутат, є подпись 22 депутатів. Є тут то, що апарат районної ради вчора особисто запрошував всіх, в тому числі і вас, всіх. Ну, мені особисто було 3 або 4 дзвонка, що один у лікарні, один у Румунії, один їде з Києва, і як доїде, то значить він приїде. А решту, ну, це позачергова сесія. Маємо трохи чогось. Так що по закону, по регламенту можемо розпочати збори депутатів. У кого які, чи будуть інші пропозиції? Немає інших пропозицій, так? Юрій Степанович, ви мали і так доповідати нам. Але це ви мали доповідати на сесії. Я думаю, що як ви не маєте нічого проти, я запрошую вас за трибуною і проводив збори депутатів. Доброго дня, шановні депутати. Доброго дня, громадськість, яка присутня, шановні журналісти, шановні президія. Знаєте, чесно кажучи, Валерій Нович назвав 22 депутати, не побоявшись, підписалися під тим, щоб скликати позачергову сесію. Я щиро вдячний тим, хто не побоявся і підписав, кого турбує на сьогоднішній день доля нашої держави і хотів того, щоб Глибоцький район, представники громадськості Глибоцького району, представники всіх верст населення Глибоцького району, щоб ми засідали в цій залі і в цій залі обговорили суспільно-політичну ситуацію, яка на сьогоднішній день є в державі. Мені прикро сьогодні. Прикро за те, я не знаю з яких причин, я можу тільки догадуватися, да? Але мені прикро за те, що вони сьогодні не тут з нами. Вони, можливо, бояться, вони непогані люди. Ненормальні газди Глибоцького району, можливо, вони бояться.
ховаються, можливо, не змогли, можливо, захворіли. Але дивує інший момент. Глибоцька районна рада завжди у всі вітка, за все час свого існування, жодний раз не ігнорувала ситуацію, яка відбувалася в державі. Жодний раз. І те, що сьогодні відбувається в Києві, і саме те, що стало джерелом і спонукало цим подіям, не може сьогодні не дивувати пересічного українця, пересічного буковинця, пересічного громадянина Глибоцького району. Запхати голову в пісок, зачекати, подивитися, що буде, а потім сказати, ви знаєте, та я також мав таку ж позицію, я також думав про це зовсім інше. Сьогодні час, коли наші діти, час, коли наші онуки не простять нам, якщо ми будемо сидіти, вичікувати, дивитися телевізор і не визначати свою позицію того розвитку держави, куди ми маємо йти і чим ми маємо займатися. Ви знаєте, я довго сидів, думав, ми ще в попередньому скликанні, депутати Глибоцької районної ради, у нас був один конфлікт, і ми прийняли рішення всі засідання сесії записувати на диску. На диску, де пишуться виступи депутатів, де вони виступають. У нас був конфлікт, ми це зробили для того, щоб потім знати, хто що казав, як і тому подібне. Але з іншого боку, воно також добре, коли наші онуки, коли наші правники, можливо, стануть чи депутатами, чи простими жителями Глибоцького району, зайдуть сюди до залу і скажуть, а що робив мій дід, коли сидів у цьому парламенті Глибоцького району? Що він, які проблеми піднімав? За що він думав? І так далі. І дивним буде тоді, коли відкриють книги історії, через 200 років, через 150 років, і скажуть, а ви знаєте, а де ви були тоді, хлопці? Державі таке творилося, де ви були? Ви ховалися, ви вас не було, ви захворіли і так далі. Я не маю слів. Я просто хочу сказати, що як кожного батька дітей, як кожного буковинця, і кожного представника територіальної громади мене болить. Болить за те, що порушуються свободи слова. Болить за те, що б'ють дітей і б'ють журналістів. Болить за те, що не чують наших пропозицій і не дослухаються до наших думок. Ви уявіть собі, я хотів сьогодні зробити звернення, напевно я напишу, це лише в районній раді, зроблю депутатське звернення, вже не підтримане сесію від того, як має чинне законодавство. Селищна рада напередодні, два дні тому, прийняла рішення. Виразила свою позицію. Звернувся до президента, до громадськості про те, що відбувається в державі, і визначила спосіб, яким можна вийти з цієї кризи політичної. Селищна рада це зробила. На другий день хтось дзвонить депутатам, представляється представниками Служби безпеки і запитує, ви дійсно голосували, ви дійсно поставили підпис? А що то за рішення ми прийняли? А у Чернівцях за одну ніч розмалювали російські триколори. І ніхто не шукає, хто це робив, а хто піднімає такі настрої і так далі. Я думаю, що це провокатори. Я не вірю в те, що це роблять наші працівники правоохоронних органів. Але сьогодні треба гуртувати країну. Треба сідати за стіл переговорів. Треба думати, як ми завтра будемо жити. Там мали молоді хлопці. Да, 16-17 років. Рівно скільки було тим, хто стояв у революції на граніті, коли піднімалася наша держава. Рівно стільки було тим, хто заклав основи державності, завдяки кому ми сьогодні маємо державу Україна. Я засуджую будь-які дії
виступи стосовно розколу української держави. Ми єдині, ми єдиний народ. Ми маємо спільно з владою сісти за стіл переговорів і визначити план дій. 30 числа стається страшне на Майдані. Б'ють дітей. Звірські б'ють дітей. До сьогоднішнього дня жоден представник цього дійства не покарає. Жоден, окрім тих, хто бив. 1 числа, коли зібрався Майдан, в такій кількості, який не збирався з 2005 року, з 2004 року, відбувається провокація. Сьогодні фотографії всіх засобів масової інформації, європейські, троє чоловік проходять крізь кордони Беркуту, провокують всю толпу, потім виходять, знову провокують, знову заходять, Беркут їх пропускає на свою територію, випускає. Потім штурм, б'ють журналістів, закривають, звірські б'ють. Вчора з'явилося відео, я не знаю, чи ви бачили, чи ви не бачили. Вчора з'явилося відео, як звірські затриманих били. Ми можемо говорити про те, що вони неправильні дії. Ми можемо говорити про те, що це були злочинці. Що вони кидали каміння, що вони протистояли міліції і так далі. Але ми дивимося фільми, американські фільми, які переповнені наш сьогодні ефір. Де що там кажуть? Зачитують права. Перше, чи він бився? Чи він насильник, чи він зачитують права, іде суд, іде реабілітаційний процес. Тут зловили хлопців, поклали наручник і в звірські б'ють. Допоки. А знаєте, чому це відбувається? Тому що вона безкарність. Розумієте, я, можливо, сьогодні говорю не як політик, можливо, не як депутат, я говорю як батько. І тут переважна більшість таких сидить у залі. Не можна цього допускати. Допоки ці люди не будуть наказані, допоки президент України не відправить відставку міністра внутрішніх справ, не проведе відповідне розслідування, не накаже тих, хто робив ці звірства, а потім розбиратися, що робили інші, не буде нічого. Це треба робити привселюдно, це треба показувати і треба так робити, щоб цього більше не було. А якщо воно відбуватиметься далі, ми будемо кидати аді так, аді так, аді то, що ми зрешті будемо будувати? Яку державу? Про що ми будемо говорити? Я не хочу, щоб мої діти жили в такій державі. Я хочу, щоб у нас були європейські цінності. Я хочу, щоб у нас було дотримання закону, дотримання свободи слова. Я хочу, щоб у мене у державі не були журналіста. Я хочу, щоб не переслідували за свободу думки, за політичні погляди. Щоб не було переслідування, якщо ти не в цій партії, то ти не маєш роботи. Якщо ти не так думаєш, то вибачай, до тебе завтра прийдуть, запитають, що ти робиш і так далі, і тому подібне. Не має так бути. Ми буковинці, у нас здавна демократичні цінності. Парламент існував, ще в окремих частинах Азії не було парламенту, а тут був парламент. Тут були депутати, тут збиралися, тут поважали мову, тут поважали один одного. Тут мали гонор газди, гонор мали. І якщо таке відбувалося, вони збиралися на вічі і приймали рішення. Шановні депутати, можливо це емоційно, можливо це крик душі, але бути байдужим сьогодні не потрібно. Сьогодні треба сказати свою позицію. Говорити про те, що відбувається, і казати, як має бути, як ми маємо жити. Не треба, можливо, робити великих революцій. Треба, перш зробити революцію в собі. Треба все це усвідомити і подумати. Якщо ми горді і будемо думати так, як думають наші люди, то незалежно, чи ти представник партії регіонів, якої сьогодні переважна більшість немає в залі. Чи ти представник зелених, чи представник Народної партії, чи іншої партії, ти є громадянином України. Розумієте? І не може це. Я дивуюся і хочу сказати дякую тим людям, які незалежно від того, в яких вони партіях, показують свою позицію. Я дякую їм і схиляю голову. І давайте не ховати голову в пісок. Давайте будемо говорити реальні речі. Те, що ми бачимо на телебаченні
і те, що ми бачимо ті події, не може нас не жахати. І це треба припинити. Дякую за увагу. Дякую. Прошу. Можна на трибуну? Звичайно, сьогодні. Вже можна. Це є засідання сесії, я нічого не можу казати, що згідно регламенту, але так. Шановні присутні, я давно вже не був за цією трибуною. Зараз може спробувати ще раз. Ви всі прекрасно мене знаєте, ніхто не знає, в Чернобильській Іван Миколаївич. Я вже вчора вечором, під вечір, в принципі, на Погоджувальній раді говорив такі слова, можливо, я сьогодні їх буду повторювати. Мені вибачте, що хтось їх вже чув. Я сказав, що я не голосував ніколи за партію регіонів і не голосував на минулих президентських виборах за пана Януковича, як за президента. Але два місяці назад, ви розумієте, буде два місяці, 10 років будемо рахувати. Так от, почався цей інтенсивний шлях України, я б так його назвав, до Європи, де вже почали говорити про те, що можливий варіант, що Україна зараз, десь там восени, десь там у Вільнюсі, десь так потихоньку, і ми там будемо. Ми почали говорити, всі, напевно, надіялися на те, що має бути краще. Ми всі, напевно, десь мого віку, тут трошки молодші, може, не знали того, що ми вже прожили багато років в так званій Російській імперії, ми вже 20 з лишнім років від неї. Хочемо відірватися, нас не пускають. Нас не пускають різними шляхами. Але два місяці назад я вже зрозумів, вже навіть мав величезну надію про те, що Україна буде все-таки в Європі. Можливо, не на самих вершинах тих шарлів економіки, політики, права і так далі. А можливо, лише хоча б побачить то світло свободи, світло права, будемо рахувати. І світло хоча б того, що як можна жити нормально. І на нараді, яку я проводжу фактично кожного тижня з вчителями, я навіть сказав таку фразу, ви можете перевірити керівники, спитатися, тому що в Корчевецькій школі, в кожній школі є шістерка, яка вам доповідає, в принципі, все, що робить директор школи і інші. Я навіть знаю, можу оголосити прізвище цієї шістерки, яка є в Корчевцях, але я потім ще трошки пізніше скажу. Суть не в тому. Суть в тому, що я сказав таку фразу. Я сказав фразу, що я почав поважати пана Януковича тільки за цей хід, який він дозволив, в принципі, державі, нації надіятись про те, що ми можемо бути в Європі. В Європі не географічно. Ми там давно, нам Господь Бог дав географію європейську. Ми мали би бути там разом з європейськими націями. Я вчора казав таку фразу, що моя сестра працює за кордоном в Італії. І черговий раз вона приїжджала сюди, і років два назад вона від'їжджала звідси автобусом і попало їй так заїжджати у вечірній Віди. Вона не пошкодувала тих грошей, що в неї там у тих телефонів було. Вона мені дзвонить в Корчівці і каже: «Славку, я в рай заїхала. Я хочу, щоб мої діти, хоч не то, що жили в тому раї, хоч побачили той рай, а внуки, можливо, жили в тому раї. Я розумію, що там не буде тому, хто нічого, хорошо тому, хто нічого не робить. Але я хотів би, щоб керівництво держави зробило так, щоб ми це бачили. Моє покоління пам'ятає, як починалися колись радянські фільми про війну, Велику Вітчизняну війну. Ранок, тихо. Випускні вечори скрізь, всі веселі, заспокоюються під ранок. На нашу державу, яка тоді називалася Радянський Союз, віроломно, в касках з ворогами, з автоматами, з танками суне фашистські німці. Навала! Щось подібне можна було спостерігати у 4-й годині 30-го числа минулого місяця. Але є один нюанс. Молодь, яка стояла, молодь, це діти, 17-21 рік, стояла на Майдані, співала гімн України. Її били поліцейські, які отримують зарплату від цієї держави. Такого не може бути в жодній державі. Я це говорю свідомо сьогодні. Я навіть знаю, що буде завтра, або навіть зараз через 5 хвилин.
по відношенню до мене. Я говорю це свідомо. Я десь граю в шахмати трошки, я все прорахував. Я слухав президента позавчора, уважно слухав. Кожне слово прислухався, я вам чесне слово. Потім пішов до школи, включив інтернет і ще раз його послухав. Я хотів, ну фраза, я думаю, що пам'ятаєте, що він є татом нації. Пам'ятаєте, він готовий постояти за всіх, в тому числі за дітей. У кожній адміністрації, і тепер вже при сільських радах є соціальні працівники, а тут є багато таких відділів чи управлінь, сім'ї, молоді, міліції, кримінальна міліція. Багато мають задач. Одне з тих – це є боротьба з насильством в сім'ї. Якщо він тато, він мав би перший, в принципі, перший, показати приклад, що тих, хто здійснив це насильство в сім'ї, сім'ї великій українській сім'ї, здійснив це насильство, треба наказати, треба розібратися. Я от сьогодні розпан сказав, що не було ніякої реакції, фактично, деяка реакція була, будемо рахувати так. Я сказав би точніше, не було адекватної реакції на ті події, які сталися в нашій державі. Реакція є, у нас вчора була, і сьогодні ще буде, і буде завтра, і все ще буде довго і нудно. Я свідомо, що присутні в цьому залі відчують на собі, що таке реакція. Я сьогодні теж, як говорю, я сьогодні говорю, тут як політик, який є політик, Господи Боже, я звичайний господарник, каналізація прорвалася, там ще щось, Господи. Глибоко не приїжджаю, не хочу приїжджати. Чому не хочу? Можу вам один на один розказати. Лише приїжджаю тоді, коли викликають. Я хочу спокійного, мирного життя. Я хочу хорошого життя. Я хочу навіть заможного життя для своїх внуків, у мене їх троє. Я зрозумів, що в мене вже не буде заможного життя. Микола Григорійович Валерій Іванович на всіх нарадах, які він проводить з директорами шкіл, каже, що вони їздять трошки по Європі, були в Польщі. Неодноразово були в сусідній державі Румунії, одна і друга держава вже в Євросоюзі, і в НАТО, і де не хочете вже. Вони нам розказують, як там добре. Розказують такі прекрасні дороги, скільки коштів залучає та чи інша громада того чи іншого села чи міста. Як там все прекрасно. Та чому нам не попробувати? Може там не залучають кошти європейських фондів, різних європейських фондів. А нам цього не дають навіть попробувати. Може би дороги ті, що у нас ремонтуються, вибачте, в лапках 3 роки стали кращими. Я вас запрошую, поїдьте на дорогу, дорогою через глибока січовяна кубка Корчинці. На такий напрям можна було би, в принципі, сказати будь-які. 3 роки фактично. Ну, зараз вони заборонять, скажуть, що цього року там ремонтували. То все відносно. То так називаємо ремонт. Це за кошти людей. Ну, це не має значення. Але я хочу, можна було би Корчинці 6 кілометрів, 8 кілометрів від Євросоюзу. Я колись на одній з семінарів, який проводився в Глибоцькому районі, трошки необачно, може не дуже обдумав, сказав таку фразу, мене обмежили в часі, щоб я не представляв свою доповідь, сказав, ти маєш 2 хвилини, кажи щось. І я сказав так, що я презентую Корчевецьку школу, кажу, я представляю вам школу, яка є першою в Глибоцькому районі. Ну, як хороший артист зробив паузу. Якщо дивитися з сторони Євросоюзу. Ну ця фраза запам'яталася, семінар проходив на базі 4 шкіл. І ці підводячі підсумки, керівник цього семінару, згадав лише мою фразу. Більше нічию. Це так шкірний, знав, що коли сказати. Я вас закликаю, шановні депутати, як у нас сьогодні 10, я вчора знав, що не буде 10, я бачив по вигляду Валерія Івановича. Я його запитався вчора 3 рази, Валерій Іванович, ви 10 чи ні? Він мені сказав, що буде. Ну я знав, що її не буде, в принципі, так. Я прошу підтримати те, що вас тут вам запропонували, те, що вчора було прийнято на Погоджувальній раді. І рік назад, і 2 роки назад, перед новорічними святами, ми десь збиралися трошечки з директорами, і десь давали мені слово, щоб я сказав тост. Я вже 2 роки, 4 роки підряд кажу один той самий тост. Люди добрі! Щоб ви жили щасливо, і саме головне, щоб ви вже в майбутньому році нікого не боялися, щоб вас пропав страх, щоб ви боялися тільки Господа Бога.
Україні! Дякую, Дмитро Миколаївич. Я думаю, що надамо слово Миколу Гриловичу, тому що більш на Майдані постраждали, звичайно, журналісти. Із тих там 100, ще раз 50 колеги Миколу Гриловичу. Шановні керівники району, шановні колеги депутати, я не буду затримувати вашу увагу дуже довго. В принципі, якщо говорити, то те, що я хочу, мабуть, мені треба було у певній частині або великій частині повторювати те, що сказали мої попередники. Єдине, що я хочу сьогодні сказати, що не то, що в Україні, а в будь-якій самій відсталої африканської країни неприпустимо, щоб за одну ніч побили стільки журналістів безвинних, які виконують свою роботу, скільки постраждали в цілому во всьому світі протягом року. У нас це сталося. Я, як член Національної спілки журналістів України, підкреслюю, щоб було всім добре чути, засуджую ці дії. Це неможливо. І сьогодні говорити про те, що це сталося випадково, чи це хтось не знав, не зорієнтувався, це глупо. Ви розумієте, сьогодні я вважаю, що в такій державі, як Україна, територіально, мабуть, найбільшої держави європейської, і в яких я абсолютно схвалюю ті законодавчі принципи, які існують в нашій державі, ті конституційні принципи, які написані в Конституції України, в законодавчих актах, їх просто-напросто треба поважати. І якщо сталося те, що сталося, за це мають відповідати. І мають відповідати ті, хто дав ту команду, щоб побити дітей, я про це не кажу, це вже було сказано. А то, що стосується такого ставлення до журналістів, а ми дуже добре знаємо, що навіть згідно чинного законодавства України, журналісти щодо ризику своєї роботи знаходяться поруч з працівниками правоохоронних органів. Ну, єдина різниця, що вони мають дубинки, інші дубинок не мають. Розумієте? Є моя думка, моя позиція, позиція моїх колег-журналістів, позиція всіх редакторів районних і нерайонних газет Чернівецької області, з якими ми спілкуємося постійно і в ці дні також. Позиція керівника прес-служби президента України Віктора Федоровича Януковича співпадає у всіх одинаково, що ті, хто підняв руку і побив 50 журналістів за кілька годин, мають бути притягнуті до відповідальності. Але не відставкою. Бо сьогодні відставка для них – це найвища нагорода життя. Вони мають відповідати так, як все належить, так, як передбачається чинне законодавство. Це все, що я хочу сказати на цей момент. А далі часом оставлю це на своє місце. Дякую за увагу. Дякую. Дорожі. Прошу, Дорожі, прошу. Всім доброго дня, всім доброго здоров'я, слава Україні! Я щиро вітаю сьогодні величну Глибоцьку громаду, представників Глибоччини на справжній сесії районної ради за останні 3 роки. Я назву це сесією, тому що до цього це були збори. А чому? Ну, у нас все було добре в державі, дороги будувалися, покращення йшло. Пак
партія регіонів збиралася 90-95%. Що сьогодні сталося? Всі захворіли чи виїхали? Що, може, накрали багато? Ні, не накрали, накрали в Києві. А ці такі самі бідні холопи, як і ми всі, і ті люди, що стоять на Майдані. Ви вірите, що сьогодні державою керують тітушки, як хочуть сьогодні нам показати телеканали? Тітушки – це бродячі пси, такі як глибоці. І по Глибоччині, і по Буковині бігають. Це оцінка роботи владі. Як собаки бігають, так і тітушки бігають. Заганяють більшість, ламають через коліно, показують, що вони керівники в державі. А тато, тато заснув. На телебачення реагують з сестри. Ні, виходить, каже, я як дітей своїх люблю вас. Ви знаєте, я 5 днів був на Майдані. Я поїхав минулу середу з Майдану з Чернівецького. Я давно вийшов з політики. Я не є членом ні однієї політичної партії. Був в нашій Україні, народному русі. Коли президент попередній Ющенко почав танцювати під дудку Януковича, я вийшов. Я ніколи не голосував за Януковича, як і Чорнобильський, пан Чорнобильський. Але я рік тому почав дякувати Януковичу, що він дійсно... І ви не чули критичних виступів, коли він почав вести дійсно народ Європи. Да, він зробив великі кроки, бо це навіть треба було такий крок зробити, щоб олігархи ж не давали йому цього, і зараз не дають. І сьогодні те, що відбувається в державі, я хочу подякувати Януковичу з цієї трибуни перший раз за те, що він об'єднав народ України, за те, що народ України і депутати пішли вилазити з погрібів. Ви знаєте, я став на Хрещатику, повернувся, вони спускаються двоє людей, а з підвалів вилазять мільйони. Ви знаєте, я сьогодні словами українського поета скажу. Радянського поета його дуже хвалили. Грає, як море, союз наш великий. Силі народу немає кінця. Друзі, ми чесно з'єднали навіки руки з руками, серця на серця. Ви знаєте, дійсно, народ повстав. Ніхто не чекав такої сили людей. Влада! Ви знаєте, хтось написав на цьому на плакаті підлітки. Оху! І намалювали йолки. З яких капає кров? Ну, влада була не то, що ошарашена. Це було, я не знаю, ви самі бачите, вона ще досі не прийшла повністю до тями. Народ гордий був за себе і є гордий. Опозиція! Опозиція взагалі десь була далеко. Потім громадські рухи це все підтримували. Студенти вийшли. І те, що дітей використовують, діти самі стали. Вони не хочуть, вони родилися вже в незалежній державі. І вони не хочуть, щоб били Микола Ореновича шапку. Хоча я вдячний, що Микола Оренович сидить серед нас. Він десь намагався десь бути біля лінії партії і вакатися. Але сьогодні як громадянин України, він тут. І я вдячний вам. Сьогодні ми йдемо дуже важкою дорогою, тернистою дорогою. І ви знаєте, я не знаю, Валерію Манолійовичу, Миколу Григоровичу, як ви будете керувати цим районом, коли ви не керуєте фракцією? Коли було голосування за ліквідацію Кам'янської лікарні, було поставлено так проєкт, і мене ніхто сьогодні не переобіде, що це так було. Потім був депутат розв'язав 4 організації. Хоча це була ліквідація Кам'янської лікарні. Фракція регіонів зібралася в повному складі. Ще слава вам, хлопці, що ви сьогодні прийшли на цю сесію, бо деякі вчора не прийшли ваші колеги із Чернівецьких. Сьогодні кожен має визначитись, а хто він? Я з Януковичем чи з народом? Тому що сьогодні питання стоїть саме так. Сьогодні мають бути прийняті рішення, і, можливо, Янукович виграє ці вибори, якщо він подасть у відставку сам, і він його буде просити. Сьогодні Кабмін мав подати першому відставку, а Азарова Захарченко мав бути засуджений вже. Беркут мав сидіти. Вчора хлопці з лікарні, цих, що побили, завезли в суд
і все нормально. А Беркут, який підпорядкований, ну тітушки ж керують Беркутом. Тітушки керують Беркутом. Грицевка виступає, дивізія зібрана з рецидивістів, бандитів, працівників здравоохоронних структур. Хлопці, та ніякі дивізії. Під Сталінградом фашистські дивізії були покладені за кілька місяців дивізії. Фашистської Німеччини, найпотужнішої сили на той час, були покладені в землю. Одну дивізію народ України знищить просто. Яка не є, вона керується владою. Вона на сьогоднішній день організовується владою. Але народ її знищить. Сьогодні там вільний дух. І щоб загнати людей назад в погріби дуже важко. Я пам'ятаю, як переломлювали більшість. Я вже розказав на Погоджувальній раді. Знаєте, чому так сталося? Та тому що народ не більше проголосував за 50% за демократичні сили. А 30% узурпували владу в Глибоцькому районі. Сьогодні ні одного представника за тих, кого голосували люди, не мав президії. Бо це була квота б'юту 12 чоловік. Де квота б'юту? Де б'ютівці сьогодні? Загадали. Сьогодні нашими депутатами керують. Фракцію сьогодні не керують, а нашими депутатами сьогодні дивлячись. Керують. Я не знаю, ми стоїмо. Я сказав ще тиждень тому, коли виступав. Сказав я вам, що ви на пароні грандіозного шухера. Просто шістьорки не донесли в Київ, що на пароні грандіозного шухера. Не даремно з Межгір'я пішла три банківські КАМАЗи. Не даремно. Хлопці бояться. Найбільше бояться втратити ці мільярди, які награбовані з нашого народу. А звідки це все? Може Росія там? Росія нам газ платить, ми платимо в коридорах. Може нам Європа це дала? Та Європа нічого не дає давно. Ніхто не хоче навіть говорити. А ми що, такі бідні? Ми самі можемо заробити в своїй державі. Хтось скаже, в Європі може погано сьогодні, чи нам грошей не достає. В Європі класно, я там 5 років жив. Я буду зичити вам, вашим дітям і внукам, щоб ви так жили. Я там живу. Так, сьогодні я розумію сестру Ярослава Миколаєвича. Я був в Будапешті і в Відні проїздом. Це дійсно стандарти. А до чого ми дожилися? Що собаки і тітушки бігають в нашій державі, в нашому домі, а ми не годі навести лад? Це сміття треба винести з України. Тітушок судити, якщо треба стріляти. Бо ця гідра буде розповсюджуватись і буде так, що завтра, ви знаєте, я сказав за що рік тому Янукович, де сьогодні Піскун, який був оплотом цього режиму? А так Хорошковський, сильна Україна і сильні парні, де Хорошковський? В Лондоні? А хто думає, що сьогодні так сюди? А чому Клюєв сьогодні з Медведчуком? Це ж Клюєв з Медведчуком сьогодні роблять тітушок. Корчинського, навіть не при... Там вже збуха Корчинського, вуза торчав, всі бачили. Ніхто навіть не запросив його, а хлопче, дай пояснити. А чого там стояв під банкою? Ні, тому що він керований там. Так, хлопці, це була підстава для президента. Це була підстава серйозна для президента. Але президент, якщо його підставляють, він голови просто зносить. Нічого цього зроблено не було. Загадченко сам подав підставу? Не подав. Ще виглядається культура на креатура на місце Ромочкина. Сьогодні Азіров подав відставку? Не подав. Кабмін 188 голосів. 6. Ну там ще Шванія, там ще припнувши є, там хто і так далі. Але, ви знаєте, кожен із нас повинен сьогодні визначитись. Він хоче дійсно в Європу, чи тільки постояти по вказівці Папієва на мітингу. Він хоче бути громадянином України. Чи хоче бути рабом і холою партії регіону? До речі, про фашистської партії. Рівно в 4-й годині по вказівці цієї партії була дана команда на знищення людей. Фашистські карателі в кортежі за цього не робили. Що було зроблено на Майдані? І слава праці нашим доблесним журналістам і не нашим журналістам, яких просто не знищили. Ці відео
Сьогодні було все тихо і спокійно, і ми все поговорили про покращення. А сьогодні мільйони людей стоять на Майданах і не хочуть, щоб їхніх дітей, їхніх батьків знищували. Де сьогодні 6 студентів пропало? А чи знаєте ви, що одна студентка вже померла від побої? А чому про це не говорить ніхто? Я вам скажу, я там був. А знаєте, що спершу не могли побити, не вміщалися в швидкі. А через 10 хвилин, через 15 хвилин, коли почали запрошувати в швидку, почали під'їжджати більше, діти відмовились йти. Тому що так не можуть йти дітей. То ми хочемо такі державі жити. Ми хочемо, щоб наші діти і внуки такі державі жили. Тому ви знаєте, це влада грає на пестки. Ми вчора була погоджувальна рада, ми рішили, ми погодились на багато умов. Давайте, люди, будуть єдине рішення, проголосуємо, ми погодились на тих пунктах. Сьогодні знову сониться. Леонід Ильич, ну якщо так, ми виходимо з двома рішеннями. Сьогодні два проекти рішення знову нам суддюють. Хлопці, не треба грати так. Але якщо треба бути газдою, треба бути господаром, треба бути господаром свого слова, а не так. А ми так, а потім не так, потім нам вже сказали. Так не буде. Так не буде. Цього Європа не приймає. Це не стандарти європейські. Я ще раз хочу подякувати тим людям, які сьогодні свідомо прийшли на цю сесію. Вона не відбулася. Хай будуть збори на землі. Але це сьогодні перша реальна сесія за 3 останні роки. Слава вам! Слава Україні! Слава народу України! Дякую за увагу! Я думаю, що дамо слово голові фракції партії регіонів. На цьому фракції немає. Що ви даєте? На цьому фракції, бо ми не дали фракцію. Доброго дня всім і всім учасникам зборів. На жаль, мені тут закинули, немає фракції. Вчора так сталося, що не мав змоги бути на погоджувальній комісії, а тільки під кінець підніжу. Ну, були такі обставини не дуже приємні. Але з перших часів я підтримав позачергові зібрання сесії. Я небайдужа людина. І я хочу й показати свою громадянську позицію. Я побачив Європу у 79-му році, коли мене забрали в армію. І вперше порівняння моє я попав служити в армію, ще соціалістично тоді держава. І порівняння було на користь тієї держави. І правильний шлях ми обрали, що дивимося туди, і треба нам іти, як всі люди. Чому стільки у нас за 20 років, якщо люди йдуть прямою гарною дорогою, у нас виходить стежки, підйоми, спуски, різкі спуски під різкими кутами. І мені кажеться, що потрібно вже з історії взяти визначені усім нам. Дуже мудрий народ і дуже роботящий народ. І ми заслужили такої долі, щоб бути там. І тільки тепер, я вже і у виступах все, і я також був певний, що ми прямо йдемо до Євросоюзу і буде підписана ця угода. Хоча ми вже давно, як прикордонний район, прикордонна область, майже по зразку працюємо. Але хотілося все-таки, щоб вся держава йшла у відповідності від тих законів, які повинні бути в державі. І я розумію тих людей, які до останнього вірили, що має так бути.
Але сталося не так. І є великі промахи. І тут прозвучало з сторони цих провокаторів і так далі. Тут є і промахи, або спеціально люди, які в оточенні працюють, неправдиво подавали інформацію, неправдиві розрахунки і так далі. Я дивлюся з своєї сторони, з свого рівня. Я не є величезним політиком, величезним економістом, але я побачив, що є прорахунки. І, можливо, колись час, як Микола Валерійович, визначить, що ця пауза була потрібна. Можливо. Можливо, не потрібно паузу було робити. Друге, я ніколи не признавав насильства. І тому тут серед моїх і зараз присутніх є мої учні. Я не був тим вчителем, який простягував руки до учня, розпускав, чи як може бути. Я міг прикрикнути, я міг попросити, і того мене люблять мої випускники, мої діти. Ну я не був таким вчителем, що. Я не признаю цю жорстокість. І ці дії, які сталися проти студентів, вони ні в які рамки. Дії цих міліціонерів, вони в ніякі рамки не входять. Я порівнюю тільки з нашою Буковинською громадою. В кожному селі завжди був храм. І по традиції наш храм, як завжди, закінчився 30 хвилин, 20 хвилин, мала бути бійка. Всі панили, я вам так скажу. Але хватало розумного примаря, розумного вчасткового і розумних родин, які це все розтягували. Не можна було піти з щитами і наробити таке з дітьми. І тому ми не оправдовуємо. І я думаю, що ці всі слідчі дії, вони мають дати. Мають розібратися і знайти кожну дитину і кожну людину. Ми хочемо йти до людей і жити як люди. Тому цивілізовано все треба вирішувати. І цивілізовано вирішувати згідно того, що є у державі. І ті питання, які на рівень кожної громади виносяться, вони мають вирішуватися. Працювали погоджувальна комісія із зверненнями по пунктах, по цьому. Вони прийняті. Вони зобов'язують наших людей повірити, що буде краще. І краще буде. І я все-таки надіюся, відповідна оцінка дана буде кожній людині. Кожному при теперішньому відеоспостереженні. Тому що дивлячись у ці всі багато каналів, ви бачите, що можна показати одну сторону, другу сторону. Я думаю, що має бути зроблена відповідна оцінка. І я думаю, що нас народ заслужив. Те, що мені закинули сьогодні, ну, мені також неприємно, що так сьогодні сталося з нашою фракцією. А мені неприємно іще, бо я забув за одну дуже важливу нараду до вчителя, як це взагалі вийшло, що ну, вже так, по виробничій причині. Але фракція партії регіонів, вона не проти народу. І Петро Володимирович, у партії регіонів не фашисти. Не робіть таке порівняння. Як ви мене порівнюєте з фашистом, мені це розумієте? Я у два роки лишився без батька. А батько, який був у мене на фронті, і від цього поранення він в 62-му році від туберкульозу помер. У мене книжка колгоспника на видачу зарплати з 13 років. І я, по-моєму, в цьому житті, що я роблю, ну мене фашистом не потрібно називати. Шановні, я закликаю бути один до другого добрими, бо тільки спільно ми можемо зробити добрі справи. Можливо, досить емоційно, ну, можливо, не так переживаючи, але не думайте, що ми байдужі люди. Дякую. Я запитаю. Дякую, Василь. Да. Керівника фракції. Да.
Сергійович, ці почуття ваші, ці, скажімо так, такі якості, справжні європейці, газди, вони заграли вас тоді, коли ви за дорученням Загребка, Бауера звільняли, вони, скажімо так, з найкращих директорів чи торгів 10 років тому назад? Так, я можу сказати. Ви відомо, що там теж є діти за цими мамами, батьками? Я думав, Ігор Іванович, ніколи за наказом я не звільнюю. Я звільнюю за заявою, яку подає та людина, яка бажає. І жодного керівника не було звільнено по статті, чи звільнено по доганах, чи по цьому, ті методи, чи по суду, у мене цього не було. Звільнялися керівники тільки за власне бажання. Або переходом на іншу роботу. Дякую, Сергійович. Я тут просив слово депутат міської ради. Представитися сам пану Марсі. Шановне товариство, я депутат Чернівецької міської ради. Останнє обличчя від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олена Каланкова. Я єдине, що хочу просто хочу розказати, що відбувається зараз в Чернівцях, що я недавно не було, вчора закрилася сесія. Ну, інтернет всі мають, але може чогось не знаєте, то я розкажу. Але стосовно попереднього промовця, хочу сказати тільки наступне. Маю одну думку. Регіонали, і я це знаю точно, я можу назвати імена, прізвища і посади людей, яким казали, або ти вступаєш в партію, або ти йдеш з роботи. Людина 30 років на місці, їй 2 роки до пенсії, в неї сім'я, діти, онуки за спиною, і ясно, що це був шантаж. І так половина партії регіонів. Я знаю, що весь Калинівський ринок, вся обслуга, охорона, прибиральниці, контролери і так далі, всі їм принесли в один день, мені хлопці показували посвідчення, і в них не питали. Уже заповнене, уже підписане, з фотографії тільки розпишися. Тобто як партія регіонів набирала членство, я думаю, що всі тягнущі і небайдужі знають. І я знаю, що там є порядні люди в тому сенсі, що вони хороші фахівці. І я знаю, що їх заганяли туди просто насильно, як бидло встав. Бо як ти не підеш, зрозуміло, що буде. Але це не знімає відповідальності з тих людей, за ті злочини, які творить ця партія. І я знаю і переконана, що якщо ці люди мають краплину совісті, вони повинні негайно виходити з цієї партії, а не розказувати, які вони хороші члени цієї партії. Це перше. Наступне. Вчора було закрито, розказує, відбулася сесія. Тобто в неділю я була в Києві студентами, це було колосально. Таке за гроші не зробиш, і по команді теж не зробиш. Жодна партія це не зробить, вона не має такої сили. Ні ваша, ні наша, ні будь-яка. Це є воля народу. Це воля не хоче вашої партії у владі. Бо ви себе заморали з самого початку. Президент, який двічі сидів, має третій раз сісти. А тепер на все життя, пожиттєво. Його в народі не даремо зараз називають Януческу. І я знаю, що всі хочуть цього. Тому про партію, будь ласка, я не можу цього більше чути. Або говоріть як громадянин і складайте повноваження як депутата, і йдіть до людей. Або просто признайтеся в тому, що ви все ж таки все ще намагаєтеся виправдати її. Це неправда, так не має бути. Це злочин, це зрада. Людей, які дали вам повноваження захищати їх і дійсно творити їм нормальне, достойне життя. Не треба прикриватися, який ви хороший викладач. Я теж викладач, а я ніколи цим не маніпулюю. Наступне. Перепрошую. Значить, терміново скликається засідання сесії вночі на 2 годину, я лечу з Києва. Це неможливо. Значить, збираємо ми кворум є. І перший день, понеділок, сесія, яка почала о 10-й годині, було прийнято. Під нашим тиском було прийнято звернення до президента. Я, правда, не знаю, не впевнена, що його відправили, тому що це ще треба перевірити. Але офіційно було заявлено, що більшістю голосів, 38, здається, голосів, ми прийняли звернення до президента України про відставку його, про негайний розпуск кабміну, про звернення до прокурора Головного України
про негайне розслідування і покарання тих, хто зробив цей злочин на Майдані вночі з дітьми нашими, бо то є наші діти. Кожна дитина мала, моя мала бути там, я могла там бути. І останнє ми ще додали про негайне звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко. Але все опевнилося в один пунктик маленький, який був проголосований на українському, на Буковинському віджі, на справжньому, не адміністративно стягненому, де було сказано, що також має піти скласти повноваження секретар міської ради з виконкомом. І все опевнилося, цей пунктик. Бо пан Михайлішин ставлений пана Фірташа. І людина в ручному режимі, які подарували квартиру шикарну на Кобилянській в українському, перепрошую, в німецькому домі. Каліція заходити в будиночок, у дворах, і побачите, ходіть туди як на екскурсію. Подивитися, скільки там броньовані двері стоять, і квартира, ну, не менше 300 тисяч доларів коштує. Подивіться, на якій класній машині катається його дружина. В неї не одна, дві таких машин. І все стало зрозуміло. Хлопчина повинна відробити бабки. Йому дали команду, він весь час ходив і радився. Він і Продан, Вася Продан. Шикарна людина, яку вже всі знають в обличчя в Чернівцях. Саме тому, що ну, вони майже не приховують, що вони в ручному режимі. Вони тупо відробляють бабки. І їм сказали, гальмуй, обіцяй, що да, я в Європу, але я не складаю. Питання, хто має процедуру, хто має право звільнити Михайлішина? Мер. Мера немає. Мера зняли завдяки тушкам. Ключове питання зараз і на майбутнє – тушки. Немає закону, немає закону, який би карав тушок за зраду. Тобто тих, хто перескакує, я не буду вам мешкати, розумієте прекрасно, що йдеться. Через що сталася проблема з Михайлішиним? Знову ж таки, ми провели переговори, безкінечно брали. В 11-й годині нас випустили, діти не пускали в туалет. Нас заблокували і сказали, бо ви даєте відставку, бо сидите тут усі гамузом. Так ось, 10-9 регіоналів були за відставку Михайлішина. І якби не 8 тушок з Батьківщини, не 6 тушок з нашої України, і одна гаєцька, яка нібито позафракційна, але яка зайшла спочатку в Раду від Батьківщини, другий раз від фронту змін, що не зайшла від фронту змін, облила брудом фронт змін, і тепер дуже, як то кажуть, наполегливо цілюють в одне місце Михайлішина. Скрізь і завжди. Так от по суті, завдяки цим тушкам, і не вдалося Михайлішина зняти. Ми не набрали більше. Частина регіоналів не прийшла в прокурору. Це, в принципі, проблема вашої міської ради. Давайте, я перепрошую, це не моя особиста проблема. Давайте по суті. Так ось по суті. Тих подій, що робиться зараз. Багатотисячні мітинги, які зараз відбуваються перманентно по всій Україні, в тому числі в Чернівцях. У вас просто тихо. Включіть телевізор і подивитесь просто на що, що на площі в Чернівцях твориться. Я хочу сказати, що будь-яка порядна людина повинна вибачитися, якщо вона була в партії регіонів, і негайно скласти повноваження. І якщо вона дійсно патріот України, вона має пристати до людей. Наша фракція вчора ми повинні були продовжувати, приєдналися, підтримали волю людей і вийшли з зали, не бажаючи співпрацювати з Михайлішиним, які, маніпулюючи ситуацію і знаючи, що вони наперед під себе підтягнули, він же узурпує, він не мер, він же і секретар. Тобто зняти його нема кому. Що ви нам прочині цього? Пані Калухове, я не думаю, що ці депутати, які є в залі, мають вплив на міської ради, щоб ми вам допомагали зняти Михайлішина. У нас є, надзвичайно, багато своїх проблем. Так, ви знаєте, у нас зараз, на мою думку, я закінчую, бо в мене так само багато справ. На мою думку, у нас зараз одна велика проблема, яку ми повинні подолати. Яку ми не подолали за часів руху, бо ми були наївні діти і вірили, що начальник завжди краще знає. А то, що він перефарбований лист, ми потім розгледіли, коли рух розвалили і почалася знову глуха ніч в Україні. І це не 2004 рік, коли ми повірили доброму дяді Ющенкові і знову пустилися на призволяще, роби, бо ми тобі повірили, ми тобою очаровані. Я очарована не була і думаю, що дорослі люди, ніхто не був очарований. Але ми проспали тоді момент, коли він вивів Януковича за стіл і почав не підписувати домовленості, а ми стояли і дивилися на це все. Нас розвели тоді ганебно і підло.
то зараз зовсім інший момент. Чи рік назад люди питали, Олена Васильовна, коли і куди, і в Київ я йду пішки? Сама, ні одна людина мені це казала. Так ось, це є дуже серйозно зараз. І саме головне для всіх обласних, верховних, районних, селищних депутатів подолати цю, це угрупування бандитське. Бандити не мають керувати людьми, які утримують владу. В ручному режимі керують держбюджетом, в ручному режимі керують державним казначейством. Я знаю, що ви з цим так само стикаєтесь постійно, коли затримують гроші. Куди ці гроші йдуть? Куди ці гроші йдуть, чому їх затримують? А сім'ї мало бабла. Саша Янукович за півроку втричі збільшив свій дохід. За які кошти? Тільки десь їх має не бути, щоб в нього їх стало більше. Так ось, або ми постаємо всі разом і перестаємо гратися в політичні ігри і розказувати, хто який. Або далі буде така глупа ніч, але це вже буде значно гірше. Але ми не повинні цього допустити. Слава Україні! Від імені людей, які стоять на площі, мене делегували за штати звернення. Прошу, прошу, так, звичайно. Просимо послухати, бо всім дамо слово. Спокійно, ви знаєте, всім дамо слово, ви знаєте цього, просто має право. Ми, громадські з Лобоцького району, враховуючи споконвічну належність України до України, до європейського простору, визнаючи незмінність українських прагнень до єднання з європейськими націями, нагадуючи про підтримку євроінтеграційного курсу країн більшості громадян, в тому числі переважної більшості молоді, враховуючи також, що успішний економічний розвиток України можливий лише в умовах запровадження економічних свобод, забезпечення прав людини і фундаментальних свобод слова, інформації, зібрань, асоціацій, відновлення демократичного управління, а також забезпечення повноцінної інтеграції України у світову економіку, беручи до уваги, що не підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС створює небезпечне підґрунтя для посилення авторитаризму, корупції та бідності людей в країні, а також незаконне, неумотивоване та непропорційне масове застосування сили проти учасників мирної акції на підтримку євроінтеграції 30 листопада 1 грудня 13 року в місті Києві, висловлюючи стурбованість щодо загострення внутрішньополітичного протистояння в Україні на цьому тлі для посилення загроз державному суверенітету, територіальній цінності та конституційному ладу в Україні. Перше, вимагаємо відставки уряду, перевіборів Верховної Ради, відставки президента. Друге, вимагаємо вжити заходів до притягнення до кримінальної відповідальності осіб, винних у застосуванні сили до учасників мирного зібрання, представників ЗМІ 30 листопада 1 грудня 2013 року та відсторонити від виконання обов'язків міністра внутрішніх справ України до повного завершення розслідування цих фактів. Третє. Закликаємо всі громадські та політичні сили України, Верховну Раду, уряд та президента здійснити невідкладні дії щодо подолання внутрішньополітичної кризи виключно мирними засобами та на засадах цивілізованого діалогу. Четверте. Закликаємо далі всі громадські та політичні сили робити все належне для всебічного забезпечення національних інтересів України та відновлення нею євроінтеграційного процесу. Звернення Лобоцького віче прийнято 4.12.13 року. Текст звернення надіслати президенту України, Кабінету міністрів України, Верховній Раді України, сесії Лобоцької районної ради оприлюднити в ЗМІ. І я розумію, що я не маю права, можливо, далі розпати, хочу сказати, що спочатку на площі було мало людей. І ви знаєте чому? Тому що йде залякування людей, і це правда. Розумієте, але люди підходять, люди висловлюють свою думку. І ще хочу сказати вам, Микола Григорович, розумієте, мій чоловік помер при при постійній участі вас і директора училища Макаревича, тому що не можна доказати в нашому районі, що ти правий. Прості людині доказати нічого не можна. Суд, адміністрація, міліція, хто там ще, прокуратура зв'язані, і ви довели до нього, до того, що помер. І не дай Бог, щоб ваша жінка пережила те, що пережила я. Дякую, шановні депутати. Дякую, Юліана. Прошу, Павлович. Так, я прошу, Валерій Миронович.
Добрий день, шановна громада. Хотілося б казати і шановне президія, ну не можу таке казати, бо такої нема шановної президії у нас сьогодні в Лубоцькому районі. Мене звати Георгій Кравчук, я член Батьківщини, зараз я виступаю від громади. Бо зараз ніхто не ходить по партійним проборами, зараз виступаю як громадянин і як член громади Лубоцького району. В Лубоцькому районі я думав, що одні раби. Оказується, немає раби, всі раби. Бо всі директори шкіл в партії регіоні. Є один, що виступав тут, що він, напевно, не в партії регіоні. Всі остальні поголовно в партії регіоні. Всі примарі, так звані примарі, вони їх народ вибрав, але вони теж в партії регіоні. І зараз, Валерій Манович, це у вас звернення від громади. Якщо ви такий великий громадянин Лубоцького району, давно в політиці, давно на посадах разних, знайте мандат. Бо ваші руки теж праві, як у всіх регіоналів. Ви казали, що в колхозі робите з 13 років, знайте мандат. Бо далі опять буде кров. І ваші руки будуть більше праві, і ваших всіх однопартійців. Я говорю від громади і хочу сказати, що сьогодні дуже складна ситуація у державі, і вони потирають руки, що Майдан розходиться. Майдан не розходиться. Ми поїдемо в Київ і будемо сидіти там, поки ця навала і ця банда не піде з влади. Дякую за увагу вам. Ізвиніть. Дякую. Дякую, Олексійович, прошу. Давайте я з місця. Дайте. Георгій Васильович, ми ж вас не бачили ні разу. Ви нас не на себе, ви були депутати. Чесно, я вас фотографію. Це саме виймати пам'ять. Ви йоли перший раз. І ні сесії не було такої. Ви ж ні разу сесії, ну що ви ще? Ну, за три роки. З вас на політику, що буде. Георгій Васильович, зато один раз скажіть їм влучно, і все буде добре. Тож ви громада. За три роки. Навіть немає права. Ну, що за... Доброго дня, шановні земляки. Дійсно, давно не приходив на сесію районної ради. Скажімо чесно, вважав за непотрібне. Для чого ви депутат? Зараз скажу. Просто дивний збіг обставин. Аналогічна ситуація була вчора в обласній раді. Представники партії регіону не прийшли на сесію, зірвали сесію. То саме бачимо сьогодні в Маріуполі. Таке враження, що хтось однією палкою керує від Києва і... Тітушки до кожного. Тітушки і тушки. Ну, не продовжуємо. Дійсно, ситуація, яка склалася в державі, катастрофічна. І в економіці, і в суспільному житті, і політика. Це повинно було бути колись оцей взрив. Задайте в Радіку. Люди пішли пішою ходою на Київ. Це було ж один з моментів. Задайте оці аварії по всій країні від Львова до Луганська, де приймали участь або прокуратура, або силові структури, або представники влади. І ніколи ніде ми не чули, щоб когось наказали за ті чи інші протиправні діяння. Цинізм цієї ситуації сьогодні в державі полягає в тому, що влада, яка усіма фібрами своєї душі рветься в Європу, прийшли підтримати студент, а влада почала їх вбивати. Світ такого ще не бачив. При тому, кого вбивали? Це вбивали наших з вами дітей. Ми коли бачили по телебаченню, як бідна дитина впала на асфальт, і десятки озброєних, екіпірованих беркутівців просто добивають цю дитину. Це мала бути і моя дитина, ваша. Сльози виходили на очі, чесно.
І коли ми з вами чуємо, що обласні ради Східного регіону України виступають за введення надзвичайного стану, глибоці, правда? Ввести надзвичайний стан, коли, слава Богу, нема війни, коли, слава Богу, нема природних катаклізмів, коли нас Бог милував, ми живемо в такій прекрасній державі і роботи. А хто виступає за введення цього надзвичайного стану? Ви хоч чули, щоб хоч один українець просив президента ввести надзвичайний стан? Іноземці. В Україні працює п'ята колона. І повірте, поки їм не дадуть належну оцінку, нічого доброго в цій державі не буде. Не буде нічого. Ні для кого не є секретом, що я останні 2 роки надзвичайно багато подорожую. Подорожую по лікарнях. З одної лікарні, в другу. Я депутат обласної ради. Просто хотів сказати, порівняти, що робить інша людина. Я таки приходжу і дивіться, яка реорганізація медичної галузі. Створювали приватні медичні клініки, лабораторії, державні лабораторії. Просто аналізи не роблять. Якщо роблять, надіятися на правдивість тих результатів немає чого. А вартість любих аналізів у приватних лабораторіях і клініках від 400-500 гривень один аналіз і вище. Люди платять за кожну процедуру. Навіть немає спірта і вати для того, щоб продезінфікувати місце уколу. І в той же час мільярди, десятки мільярдів гривень витрачаються на утримування беркуту, який вбиває наших дітей, наших родичів, батьків, нас самих вбиває. А на лікування цих простих українців немає ні копійки. Я, коли побачив, що немає спасіння тут всій Україні, я подався в Румунію, я був у В'язах. Так, да, я теж платив гроші, та тільки тут. Але мені зробили аналізи в Парижі, вони за 8 місяців поставили діагноз, вилікували. Я сьогодні прийшов нормально, я почав пити червоне вино. Тут, я не знаю, чи я був її сьогодні на наших дворах, бо думав, що це на сесії. Ось така ситуація. І після того, як це сталося в Україні і Києві, у президента є один варіант – відправити оцю команду професіоналів відправити відставку. Оцінку президенту народ дасть у 2015 році. Вибору президентом, буде президентом. Не вибору, не буде. Але уряд треба відправляти сьогодні відставку, поки не пізно. Тому що всі розуміють, звідки ростуть ноги. Я вам дякую за увагу і було дуже приємно з вами зустрітися. Прибіляйте, так? Да? Прошу, Володимир Ильич. Доброго здоров'я всім. Перш прошу вітати з вами сьогодні святом. Святом, вернее, храм Господній, так? І пане Голі, вам перш мрім дякую Богу. І ми всі разом, що ми зустрілися на Коворі Господній і здоров'я. Я хочу всі високі трибуни заявити не перший раз, що особисто я був на сесії селищної ради. Вчора Погоджувальній раді казав, що ті дії, які були на Майдані, послужую, то ні. Як колишній міліціонер, правоохоронець, людина, яка була в погонах, яка живе тим життям сьогоднішнім днем, як не було, то її. І ті події, які були на Майдані, це ганьба для європейської держави. Ти чомусь кажу, що ті події пройшли, треба за пам'ять, а то, що було при адміністрації президента, хто там був, і хто то спровокував, я, як міліціонер, який носив форму, і знаю, що таке служба Беркута, чи Сокола, чи Титан підрозділів, які є, коли кидають тільки пічому голову, це натурний раз було це. То не другий раз, третій раз, повірте, які самі хлопці з тої сторони, 20-25 років, там немає, не було там людей 50 років.
Після того, що було, я бачу, ми було страшно і моторошно. Це люба європейська держава дозволила б, що таке відбувалося держави. По питанню підтримки євроінтеграції, казав зараз, кажу і буду казати на другому рівні. Я як громадянин, людина, якої є троє дітей, є наша сім'я, і батьки живі здорові. Сестра за кордоном працює, знаєш, я трошки Європа. Знаю, чим живе Європа, знаю ті проблеми, які сьогодні є в Румунії, знаю ті проблеми, які є в Болгарії, знаю ті проблеми, які в Польщі. Я за те, щоб ми були там. Але не пише з простями про руку, і нам не попихався, на цей житті в Румунії, і потикався, і цей житті в Болгарії. Я хочу, щоб ми зайшли там повні права. І коли зараз останній раз делегація наша була в місті П'ятом'янська, на Незалежності, Петро Михайлович вам скаже, що сказали Руми в прямому ефірі. Разом з Миколою Борисовичем, що Україна зробила мудро, що зважила, маючи заводи, які випускають від літаків космічних кораблів до голки нитки, ми маємо ціну, ми маємо щимити, і з нами повинні рахуватися. А не просто напросто заставляти нас приймати більше інші документи, 300 галопів. Це має бути правильно. Я впевнений в тому, що будуть відповідні кроки зроблені як з боку європейського світу, з боку нашої держави. Будемо. І пишемо асоціацію. Асоціація – це не щастя. Ви самі знаєте. Це є вільний доступ товарів на наші об'єкти. Я за це тримаю руками. По поводу рішення сесії Верховної Ради. Поговорили ми з вами разом. Є три керівники. Слухайте, чому? Поговорили позавчора на сесії Верховної Ради. Сюди все вже раду. Все, пора відставку Кармін. Якщо є три керівники фракції, величезні фракції, виносять питання на сесію Верховної Ради і знають, що це буде провал, і не знають, що робити з масою народу, це є проблема вже між вашими лідерами. Я там свіжих лиць не бачу. Коли вони йдуть під Кармін, з Кабміну до адміністрації президента, до адміністрації президента на Польщу, повірте мені, студентів використовувати не треба. Я вчора був в обласній раді рано, коли сесія мала бути. І знаєте, що мені неприємно і настільки прикро на сьогоднішній день, що коли вийшли студенти, це діти 16, 17, 18 років, їх там 200-300 чоловік, стовпи виходять шановні наші керівники фракції обласної ради. І виходять, виступають від імені цих дітей. Які вони мають моральне право дітей підставити? Які вони мають моральне право на сесію міської ради заводити дітей з Франківської, Тернопільської області, з Вінницької області блокувати сесію міської ради? Я вам скажу, що було. Зайшли блокували двері. Пан Солгорський у залі заблокували і дали голосувати. Під тим питанням, яким поставити, так і будете голосувати. Коли вчора з'явилося на сайті офіційне спростування керівника Євромайдану міста Чернівців, ми не блокували. Є жодну установу і міську раду. Можна так працювати? Чому ви думаєте? Так? Не про міську раду. Ні. Студентів не вирішили. Я вам скажу, що ні. Я розповів, що ні. Пані Танюк розуміла, що вона про міську раду. Я вам скажу, що то, що, то, що є. Давайте на що це називається. Це студенти. Володимир, ну то зробили. Ні, на все студенти. Коли виступали, я сприймав. Толерантність, європейськість. У вас є? Там студенти. 5 років жили в Європі. Там студенти. 5 років жили в Європі. Грештей на базарі в Румунії. Прошу вас поважати. Дозвольте, продовжуйте. Увага, я вас прошу. Володимирович, я офіційно з цієї трибуни заявляю. Офіційно заявляю, що я сьогодні подам позов відносно вас. Як член партії Регіонів. Що ви обізвали вже не перший раз мене, членом партії Регіонів, фашистами. Ви навіть в СБУ там, де ходите, доповідаєте, можете далі написати. Нашу подавати. Та як ви робите завжди це. Нашу офіційно. Ви там, як на Шевченка, ходите, можете. Є хлопці, ви там ходите, стучите, можете так розпочати. На що? Ви ж це робите. Дозвольте, дозвольте, дозвольте. Що дозволяти? Дозвольте. Я не слухати тебе не хочу. Та не тебе, а вас. Я вас прошу. Я вас прошу ще раз, що в цілому буде сьогодні позов, я вам суд подав. Ви нормально подавайте. Ну подавай, ти можеш постучати. Не ти, а ви, будь ласка. Я не перед заслужити треба спочатку. Треба все-таки заслужити. Ну, повагайтеся. Коли ви виступали, пищали тут на тренера, я вислухав. Вислухайте, майте це. Ну, не хочеться слухати, не слухати. Ну, я думаю, в цьому всьому, коли приходять люди, які жили в Волинській області,
Москві. А ти з Гірлиби? І прийшли мені до сторінки, я маю жити тут, на Глибочині. І хочу посидіти у Лівці. Ідіть, будь ласка, зараз заліт, зберіть туди на Майдані Сірівцях, в Йорданештах, у Крапчиві. Трошки має бути повага до людей, де ви живете, де вам дали можливість працювати. Скільки людей ти посадив? Ти будеш відповідати за це. От сказала пані, і кожен так скаже. Ну, є якась повага. І Одарський на твоїй колзуйовості і так далі. Що ще? Багато. Можу слухати? Я вас прошу. Можу слухати? Чи? Вас чи я? Дякую. Чому? Я хочу договорити. Може, маєте трошки толерантність. Коли ви обзиваєте, коли ви ображаєте, що Рома Василя говорить, що мене ображаєте, то ми слухали. І слова не казали. Ми слухали. Слава Василю, ми слухали. Так, ми звертаємося в суд. І то я кажу, прокурорка вчора приймала рішення, щоб він залишився. Ну, які питання можуть бути до нас? Які питання можуть бути до нас? Учора вже позиція сказала, що президент їх не цікавить. Що ви хочете до нас? Які питання можуть бути до нас? Я хочу ще раз, одно, запросити всіх. І я колонав, якщо повага. А на те переходить, дробиш. Я не буду. Ми давно з тобою на те, і ти так само не збираєш. Ми хочемо щось пробувати. Немає вже. Ще раз прошу всіх і хочу подякувати за можливість спілкування. Але переходити на особистості, я не радий. І тим більше кого запрошувати, той чи інший партій, це не лише не вам, не нам. Я лично стою трибун не радий, щоб мені сказали, що у вас є тітушки, що у вас переходять так само. Я можу звати, що ви проблеми, що? Під якими прапорами ви заходили сюди? Прекрасно пам'ятаєте, хто заходив під кого в партію і куди зараз пішов? Чому ви про це не говорите? Чому ви про це не говорите, що ви щирі люди? Давайте так, говоримо, хто має бути. Щирі, прийшли під одним прапором, зайшли під другим, поміняли третій прапор. Називайте. Хто називає? В батьківщині, хто зайшов сюди? Називайте. Це мені, я в батьківщині, а не в ударі. А чому ви просите? Факт є факт. Дякую. Питання я можу відпустити, прошу. Увага. Я запишу спочатку на вступ. Дерево, розчіть мікрофон. Ви хочете городити правоохоронні органи в тому моменті, що ви там спровокували. Якщо би, я правоохоронні органи заслужую. Я сказав, були їм не було вказівка побити людей, вони б могли відійти на певну відстань і не йти на провокації. Якщо ви говорите, думаєте, що там були провокації, була вказівка. Я побити людей. Як офіцер, для того, щоб без вказівки нічого не людей рішення приймати. Так що я? Як офіцер, так. Була вказівка побити людей, настрашити людей, щоб розігнати, щоб Майдан сам вийшовся. Цього не вийшло. Я думаю, я не буду. Збираюся там бути обслужувати, але моя думка, що це була вказівка президента. Наведіть порядок. Якщо б нормальний президент знав, що протиправні дії з боку міністра внутрішніх справ зроблено, він тут же би сказав в відставку. А так як він сам дав це розпорядження, може совісті не вистачає погнати свого ілегого тут же. Розумію, я ще раз кажу, що події на банкнаці, на банкові, події на центральній площі нашої держави я засуджую однозначно. Для цього є сьогодні спорна комісія Верховної Ради, для цього сьогодні кажу, що і генеральний прокурор, яка порушила справу під мене. Дякую за увагу. Прошу поставити. Дорога громада, я чесно сказати, просто радий тому, що я в роботі. Ви знаєте, ми тут в такому маленькому райцентрі живемо і не пасує нам сваритися. Петро Володимирович, вибачайте, у вас поведінка була негарна, в даному випадку. Це перше, що я хотів сказати. Хлопці, ми всі на одному кораблі.
я хотів би і хочу, і поважаю у всіх вас, кожного, зокрема, з кожним у нас якісь особисті стосунки. З кимось просто добрі, з кимось хороші. От що приймається, вибачте. Дякую вам. По-християнськи буде, якщо ми всі разом один другого просто побачимося, ну, тому простимо. Розумієте, по суті, мені важко сьогодні говорити якісь слова звинувачення, там, так казав, там, Валерій Манович, чи там ще, чи комусь сховався, що сидять сьогодні за трибуною, що там їхні руки в крові. Їхні руки не в крові, ми не знаємо, це людська така якась, людська властивість, знаєте, бути у гріху. Кожен, вроді, по чуть-чуть прогнувся, а пострадала ціла Україна. Розумієте, всі прекрасно знають нашого президента, що в силу своїх морально-етичних якостей він не повинен бути президентом. Взагалі, в принципі. Микола Жорович, не дасть мені збрехати, але сьогодні для того, щоб поліцейське училище поступити, проводить, що перепитують, чи немає судимості. Це факт. Звичайно, як кожна людина, і Віктор Федорович має право на помилки. І кожна людина має право бути прощальною. І повірте, що мені священник про це знати, я так само рішу. Але коли, наприклад, вибирають мене священника, то обов'язково є певні такі, можуть бути канонічні перепони. Тобто такі гріхи, які вчинені колись, навіть нехай і не обдумано, вони мені прощені, як людині християнину, але стати священником не можу. Чому? Тому що є якась канонічна перепона, яка мішає мені прийняти сам. Очевидно, що так само, я вважаю, наприклад, для того, щоб стати міністром освіти якоїсь країни, як мінімум треба любити цю країну, любити її культуру, любити її мову. Щоб стати прем'єр-міністром якоїсь країни, ну, бажано хоча б ті самі вимоги виконати. Щоб любити, знати і так далі. Але зараз не про це. Ви знаєте, я з боку спостерігав так само, як і взагалі церква. Ми, як громадяни держави, маємо право, ми ж не тільки священнослужителі, ми і громадяни держави. Як громадяни держави так само маємо право бачити одну чи іншу векторну діяльність держави. Одним хочеться в Митний Союз, другим хочеться в Євросоюз. Мені, як священнику, чесно сказати, з такої релігійної площини, то краще видно загрози. І одного варіанта, і другого варіанта. І тому якось, я як людина мав право проявляти свою позицію, а як священник не мав право проявляти свою позицію. Але справа в тому, що за якихось таких векторних напрямків у неділю це питання перейшло в морально-етичну площину. Тобто, появилися критерії добро і зло, правильно і неправильно. І тут уже, звичайно, що церква не має права мовчати. Перше своє слово церква сказала не словом, а ділом, коли відкрила ворота Золотоверхового монастиря для всіх мітингувальників, які тікали від озвірілих беркутівців. І закрила перед ним. Перед ними, перед носом, і не пустила їх бити людей. Я розумію роздвоєність, яка сьогодні царює у представників партії регіону. З одного боку, як людина, як морально-етична істота, мусить винести одне судження. З другого боку, є постійна відмазка, яка ще була в силі за царя Ірода. Знаєте відмазку царя Ірода? Умити руки. Я не винен, коли це правильно сказав цар Ірод, коли, по суті, йому прийшлося вибрати між тим, чи засудити Ісуса Христа до страти і лишитися на посаді. Ні, перед царем Іродом теж це, але це ситуація, він був тільки людиною поставленою Римом. Якщо знаєте, Римська імперія тоді
слова Богу, і вона для того, щоб зберегти певну таку незалежність у провінції, щоб люди думали, що вони якісь самодостатні, не просто талант, і педать на річний певіс. Царя все одно правда. Ну, такою був англійською королевою. Потім ця ж сама ситуація, по суті, повторилася. Цар Ірод тобі сказав, що я не бачу провини якось, але віддав все одно на суд такого. До Понтія Пілата. Ну, Пілат, римський прокуратор, прислали далеко в Юдею. Це край світу порівняно з Римом. І знову ж таки той самий вибір. Лишитися на посаді, ну, убити одного, чи виявити десь якусь свою позицію в голос, ну за це лишитися без посади. І він вибрав другий варіант. Він все-таки сказав, ну, в мене ж робота така. У нього було десятки справ на день, в тому числі і таких, і кривавих, розумієте? І коли питання переходить в морально-етичну площину, то кожна людина повинна десь пам'ятати, що вона істота морально-етична. Вона не той, хто у нього напис золотим фоном, чорними буквами на дверях, а вона людина. І мені приємно бачити то, що сьогодні наші хлопці з трибуни, вони визнають, так, да, є проблема, є проблема. Я розумію, що у вашому випадку проблема ще більша, бо камера знімає і можна буде відповідати за все, що скажеш. Ну, я за останні три дні наговорився скільки, що якщо буду їхати вагон на колегу з боки, це саме менше мене. Теж забронювати. Так що я прошу. Так, я прошу вас усіх, якщо так можна сказати, бути дійсно людьми. Я не можу ні з ким сваритися, не можу нікому довіряти з тих, хто тут присутній, бо ніхто з них не може. Я би був радий, якби Микола Григорович очолював Кабмін. Валерій Манович би очолював щось там теж в Києві. Якби президентом був. Любий із вас, повірте мені, що гідний того, щоб бути там у Києві і представляти цілу нашу Україну. Знаєте, я все себе в таких випадках згадую слова німецького філософа Едмунда Курта, який сказав, що для воцаріння зла у світі достатньо, щоб добрі люди нічого не робили. Ну і зло саме займе свої позиції. Ось воно прикро бачите, знаєте, як люди, які починали з того, що колись в неї зелені базарі м'ясо продавали. Знаєте, в Донецьку на базарі. Потім кримінальна окупація, подивіться, там все вийшло. Як воно так вийшло. А потім дійшли до тамтешніх високих посад. А все від чого? Всі по чуть-чуть прогнулися. І вийшло прогнути вертикаль. Коли розумні, самодостатні люди змушені рахуватися з тим, що мені кажуть зверху. Дай Бог помагає нам усім, щоб ми не перетворилися в поліцейську державу, де будь-яке інакомислі карається дубінкою. Знаєте, московський патріархат молебні проти Євросоюзу, і вони кажуть, Євросудом проводить. Що ніби до нас з Євросоюзу прийде підрастя і одностатевий шлюб. Ми достатньо здорова нація для того, щоб це до нас не прийшло. У нас цього мало, трапляється рідко. Ну, буває деколи, але воно у нас не стане цінністю. А то, щоб людина мала право сказати їй за те, що нічого не було, я думаю, що це нам треба ще не втратити. Не лякає російський сценарій, коли зневажаються думки мільйонів людей, сотні. Це страшно. І як на то пішло, я був і в Румунії, і в Болгарії, при тому, що вони не є повноправними членами. Мені більше подобається їхній варіант життя. В тому числі і в церковній сфері. Обидві ці країни, вони православні країни. І їхнє навіть асоційоване членство в Євросоюзі, воно не перешкоджає їм залишатися далі православними країнами. Церква не відокремлена від держави. Як сказати, Євросоюз не нав'язує цінності. Він дозволяє зберегти свої цінності. І якщо вже вибирати, то я би хотів, щоб в нас
закріпився той російський сценарій, який вже почався. А я вам кажу, чому почався? Спалили в Євпаторії представники Московського патріархату на православну церкву Київського патріархату під Павлом Чотирьохбоків. І московський священник, який напередодні до цього вже прикали, коли кореспондент перепитав, як так, у нас нет повномочі вам пояснити. Розумієте, яке психологічне збочення може бути? Коли я був на Майдані, от останні всіх рівні, коли людина, ну, загалом дуже хороше сприйняття і правильно, а от одна людина зупинилася на першу, так, ви от там святий, оцей, а ви отут такий бардак, то виставляєте, розводите на Майдані. Тобто ти вважаєш, що те, що зробили в Донецькі на Майдані, то тупить, то зачистка. Це прибрали, так? А ми розводимо бардак. Церква була, є і буде на стороні перегновлених і на стороні правди. Дякую. Дякую, Мамо, за вам. Всі є бажаючі виступати. Ну, і що? Є погоджений текст заяви, погоджений всіма представниками фракції, погоджений вчора на погоджувальній раді. Є пропозиція вже не по пунктах, а винести повністю це звернення на підтримку і проголосувати. І надрукувати поіменно. Юрій Степанович, дійсно, що є дві пропозиції, в дійсності, так. Ми вчора там вийшли, але бачите, що його сталося. Якби ми могли голосувати в пунктах, то, в принципі, перші три пункти вони влаштовують і вас, і нас. Останні три пункти. Тому ми настаємо на те, що наша група, яка вона виходить з нашим зверненням, а ваша група з вашим зверненням і з відповідними подписами ваших депутатів, які підтримують групу ваше звернення. Добре, так? Приймається таке. Я думаю, що звернення читати ви маєте, і вони мають другі. Нема такої потреби, ви ознайомлені. Ну тоді що? Я думаю, що там підсумковуючи звернення, тому що заяви читали Євгенія Іванівна, ну якраз було без трьох пунктів. Без цих трьох пунктів воно перегукнеться, повторюється оці, наскільки я на слух зрозумів. То, по-моєму... Василь Юрійович, то, що Євгенія Іванівна прочитала, воно, виходить, звернення від громади, які мітингують на площі. Ми то звернення теж приймаємо, теж, нехай відправимо по мережі. Що я хочу вам всім казати? По-перше, це сьогоднішнє спілкування, хоча вона ми в такому більшості депутатів, я думаю, що вона дала непогані результати. Ми подивилися у вічі друг другу. Ні один із всіх присутніх залів, чи депутат, чи священник, чи працівник апарата, ні є проти європейської інтеграції. Ми, як почав і Юрій Степанович, і майже всі, ми є майже європейцями. І то, що, як і Юрій Васильович казав, що він багато подорожував за останнім часом, ми, Юрій Васильович, прощаємося, ми просто не знали вашу ситуацію, ми приймемо наше вибачення. Ну, так воно виходить, що і по моїй роботі, і Микола Рилович, і Микола Юрійович. Ми бачимо, яке життя є в Європі. Звичайно, ми всі маємо таке бажання, щоб наші діти, наші внуки жили по-європейськи. І оце спілкування, яке воно сьогодні було, я думаю, що ще раз вона підтвердила, що ніхто з Глибоцького району не має інші мислі або інші бажання. Я вам дуже-дуже вдячний. Вибачте за зручність. Володимир Манович, можна? Як ви так говорите, чому ви в своєму зверненні це не написали? Що ми стримуємося? І вважаємо, що прем'єр-міністр зробив неправомірні дії. Не говорю, дійсно, що
ми є влада. Ми маємо відповідно відділ і юридичний відділ. І ми знаємо, що в принципі залежить від нас, а що залежить там наверху від депутатів Верховної Ради і ваших, і наших. Ну, що ми будемо махати руками, знаючи наперед, що це є нульовий варіант. Ви висловлюєте свою думку. Це. Ну, звичайно, звичайно, я маю право, як і любові з вас мати свою думку. Я вам не вдячний. Ми підпишемося на зверненні, всі депутати приймають на зверненні, і зараз ми маємо. Так, так, нема цього. Ви зачитав. Так. Ну що, дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Прошу, побачити. Надо підписувати. Так?